Вітаю вас, друзі! Зрадник чеченського народу і воєнний злочинець Рамзан Кадиров зробив одну дуже важливу заяву. Він чомусь вирішив поговорити про незалежність Ічкерії та запитав у європейських політиків, де ті були 8 лет. У мене вопрос, де ви були, коли ми воювали за Ічкерію? З глузду з'їхав, чи що? Заяви Кадирова щодо питання незалежності Ічкерії – це дуже і дуже цікаво, але разом із тим один депутат Госдуми Росії усе ніяк не може зрозуміти, чому ж це росіяни або наступають від'ємно, або наступають дуже повільно. А чё мы так медленно идем? Ну мы что, не в Киеве-то еще? Вообще, ну там давно пора бы уж там быть. Не розуміє, чому ж це російська армія досі не узяла Київ, той самий депутат, який колись збирався дійти до Польщі. Они тоже скажут, ну ладно, все нормально, будет мир. Не будет его, пока наши войска не будут на границе с Польшей. Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, друзі, це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І про усе це ми сьогодні із вами і поговоримо. Рамзан Кадиров раптово записав відеозвернення, у якому став обговорювати питання незалежності Ічкерії і одразу посипав звинуваченнями у бік європейських держав, у тому числі у бік України, через те, що ці держави недостатньо або взагалі не допомагали чеченцям воювати проти Росії. Коли ми отстаивали интерес независимости, почему-то европейские государства, в том числе и Украина, не поддержала нас. Кадиров разом зі своїм батьком виступав раніше, колись давно, за незалежність Ічкерії. Навіть кажуть, що Кадиров говорив про те, що свого першого росіянина він вбив, коли йому було 16 років. Потім Кадиров, обидва Кадирови, зрадили свій народ, пішли служити російським окупантам, і зараз Кадиров-молодший сміється взагалі із питання незалежності Ічкерії. И сегодня друга вы решили поддержать несуществующее государство. Він каже, що він був у армії Ічкерії, що він воював, що він боровся, але у тому, що він та його батько зрадили Ічкерію, винні, виявляються, європейські країни. Я был ярым ичкерийцем, и нам не давали строить свое государство именно вы. Саме так, це ж кляті європейці змусили Кадирових зрадити чеченців. А ще це, напевно, європейці ось отак розбомбили Грозний. І зараз Кадиров каже, що в принципі можна було би говорити навіть про питання незалежності Ічкерії, але не вистачає грошей. Треба бабло від Путіна. И сегодня, как бы мы ни хотели, отдельное государство, мы никак не можем существовать, потому что 1,5 миллиона населения кормить, это не потянуть. Ось оця заява клоуна Кадирова не свідчить про те, що він от просто сьогодні готовий підіймати питання незалежності Ічкерії. Але те, що він про це говорить публічно, взагалі припускає ось отаке обговорення, це дуже і дуже цікаво. Зараз Кадиров буде служити Путіну і далі, але так не триватиме вічно, тому що, по-перше, Путін рано чи пізно подохне, а по-друге, тому що на Росії можуть початись і дуже цікаві інші події. Либо в стране произойдет попытка военного переворота, будет раскол и какие-то трагические и страшные события внутри страны. Зважаючи на те, що у Кадирова є своя приватна армія, зважаючи на те, що приватні армії на Росії є не тільки у нього, усе буде виглядати дуже і дуже цікаво для Росії у майбутньому після поразки у російсько-українській війні. А тепер давайте іще скажу декілька слів про російського депутата Госдуми Журавльова, який іще до повномасштабного вторгнення особисто їхав воювати проти України. Я призываю всех вас начать формирование списков добровольцев, которые поедут на Донбасс. И я в этом списке первый. Чи то він був першим із кінця, чи то він воював так само, як і Рогозін, але факт лишається фактом. Замість фронту депутат Журавльов доїхав лише до студії федерального російського телебачення, у якій він скаржиться на те, що у російської армії проблеми із наступами. А мы идем вот таким вот образом. Ты говоришь, пока мы дойдем вот туда, мы истощимся. Не-не-не.
Мы истощимся гораздо раньше, если мы так будем идти. У той час, як росіяни завалюють позиції наших захисників своїми трупами, у той час, як Соловйов видає це за дуже великі перемоги, усе частіше можна почути критику такої тактики росіян, тактики, яка узята і ще запозичена із часів Другої світової війни, і ниття про те, що закінчуються солдати чомусь. Занятие окраин каких-то там сараев, это не является прорывом фронта. Это очень сильно истощает ресурс нашей армии, это сильно истощает ресурс нашего государства. Депутат Журавльов навіть публічно на федеральному телебаченні почав нити через великі втрати. Потому что мы берем жертвами достаточно серьезными и средств затрачиваем достаточно серьезно на взятие небольших населенных пунктов. То есть мы будем биться и истощаться будем. Його почав у студії заспокоювати інший росіянин, який сказав, що ну так, втрати є, але вони настільки маленькі, що їх практично нема. А мы потерь-то при этом совсем не Да, несем. типа не несем. Ну, если верить среднему... Я не знаю, только Смотри, в как ты течение сразу недели 6 закашлял. человек своих боевых Я не товарищей поэтому. потерял. Если верить среднему, да, вот средним оценкам, то потери мы несем 1 к 8. Але навіть і така оцінка не заспокоїла присутніх у студії. Ну, ты понимаешь, Слушай, что да, если вот мы говорим эти о том, что они рассуждения гибнут все десятками вообще- тысяч, то 1 к 8 это тоже... Это вообще, во-первых, Да. это десятки тысяч Да. тоже, так на всякий Да. случай, если посчитать. У мене для них дуже погані новини. Ну, для них погані, а для нас дуже хороші, прекрасні, тому що це не десятки тисяч російських втрат, а понад 127 тисяч офіційно за статистикою Генерального штабу Збройних сил України, а у реальності, я думаю, цифри набагато вищі. Вау! Хоча, звісно, друзі, втрати є і з нашого боку, на жаль, але ми захищаємо свою країну, ми захищаємо свою землю, ми захищаємо свої домівки, а вони окупанти, які прийшли на нашу землю. Тому нехай дохнуть у якомога більшій кількості. І заради цього ми із вами маємо допомагати Збройним силам України. І ось російські загарбники думають, що ж їм робити? Україну перемогти не вдалося, узяти Київ не вдалося. Може, час застосувати ядерну зброю? У нас нет возможности выиграть войну против НАТО, не имея угрозы ядерного оружия. Із цим є деякі проблеми. Радіоактивне забруднення пошириться щонайменше також і на територію Росії, так званої Росії. Слегка радиоактивная Украина – это неизбежно еще и слегка радиоактивная Курская, Белгородская А это не и факт. ваша родная Воронежская А это не область. факт. Та є і ще один дуже важливий аспект. Якщо Росія спробує застосувати будь-яку ядерну зброю, вона одразу отримає серйозну відповідь від наших союзників. Росіяни про це вже були неодноразово попереджені. Вони це розуміють і усвідомлюють, що це завершиться остаточною і дуже швидкою поразкою Росії. Хоча поразка на Росію чекає і так, і так. Если мы вот ударим вот так, как ты говоришь, это будет нашим поражением. Зрештою, ось оця дискусія перетворилася на типове російське шоу. Усі просто кричали, верещали і не чули одне одного. Ты Я знаешь, не сколько, хочу, ты знаешь, чтобы сколько мой человек народ- у нас, мы когда Я не Днепр хочу, штурмовали чтобы в мой Великую Отечественную народ войну, сколько жил. человек у нас Я погибло? не хочу, чтобы мои Сколько внуки... мы штурмовали? Але до одного спільного висновку вони усе ж таки дійшли. Так звана спецоперація йде 100% за планом, просто це вже план не російський. Невольно, но мы пока находимся все-таки больше в рамках их сценария, Абсолютно точно. чем Украина находится в рамках И так нашего. будет до тех пор, пока мы тоже не начнем мыслить стратегически. І зараз єдине, що залишається росіянам, це готувати своє мобілізоване м'ясо, гарматне до нового наступу, а також росіян лякати сатаністами. Эти кадры из Конгресса США журналисты назвали «Благословение Люцифера». Вашингтонские ведьмы в экстазе от ручного бесенка. Щоби гарматне м'ясо йшло більш активно до окупаційної армії, і ще один дуже важливий експерт на російському телебаченні каже, що у Росії все буде хорошо. Сидик Афган утверждает, что все уже просчитал наперед, и сегодня он готов всем представить результаты своих вычислений. Рация, будет хорошо, меня слушайте. І росіяни усього цього наслухаються, надивляться, а потім виходять на вулиці та волають. А война идет! Война! Война за Россию! Матушку!
Та якщо без жартів, друзі, то ситуація насправді серйозна. Росіяни, як я вже казав неодноразово, і як казали вже і вищі посадові особи, і розвідка, готуються до великої наступальної операції. Збройні сили України також готуються. Попереду дуже-дуже важкі часи, доленосні часи, від яких залежить наша із вами доля. Тому зараз ми усі маємо об'єднуватись, працювати на перемогу та допомагати Збройним силам України. Тому що саме від Збройних сил України залежить як існування України, так і існування тимчасового непорозуміння під назвою Російська Федерація.